В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас! У 4 навчальних закладах Шепетівки призупинено навчальний процес. Згідно з рішенням виконкому міської ради, з сьогоднішнього дня призупинено навчання у школах номер 1, номер 4, спеціалізованій школі номер 2 та у школі-гімназії. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, це ті школи, де на сьогодні відсутні опалення, але побудовані власні модульні котельні. Сьогодні вирішується питання підключення цих котелень, пуску налагоджувальні роботи. Тільки це буде вирішено, пустяться опалення в цих школах. Можуть запуститись і сьогодні. Служби поїхали в Хмельницький, там, щоб за дозволами, вони будують прямо в цей період. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергія Дашковського, сьогодні у Шепетівці не припиняли подачу тепла. На даний час в місті Шепетівка опалення подається підприємством «Шепетівка Енергодес», надається, крім 5 житлових будинків, а також 5 закладів прокуратури міста Шепетівки, міліція і ще декілька будинків, які не надається послуги. Дві котельні «Шепетівка Енергоінвест» не працює в зв'язку з тим, що з точки подачі газу, тобто ГРП, вони «Шепетівка Газ» їх розукомплектували і поки що проводять ніби ремонтні роботи, тому і у тих дві котельні, які опалюють у тих декілька будинків, не отримують газ, відповідно, і не можуть опалюватись даний фонд. Розподіл газу на Шепетівку Газ, розподілом займається Красилівське підприємство «Трансгаз», яке от сьогодні ми зв'язувалися з ними, і за їхньою інформацією поки що ніяких обмежень по газу вони не робили, в зв'язку з тим, що від НАК «Нафтогазу», якому вони безпосередньо підпорядковані, немає ніяких вказівок. Нагадаю, працівники ТОВ «Шепетівкогаз» планували пронизити сьогодні тиск в газорозподільній мережі Шепетівки до нуля. Про це нам повідомив міський голова Михайло Полуднюк. За його словами, завдяки переговорам із керівництвом ТОВ «Шепетівкогаз» працівники товариства ще кілька днів не понижатимуть тиск газу. Завтра о 12-й годині в Шепетівці відбудеться віче на площі перед міською радою щодо постачання тепла у місті. Там працюватиме і наша знімальна група. Подробиці дивіться завтра у випусках новин. До 20-ї години не буде води у житлових будинках мікрорайону Гречани, що у обласному центрі. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лунін, водопостачання призупинено у зв'язку із виконанням аварійно-відновлювальних робіт і з ліквідації прориву на магістральному водопроводі по вулиці Курчатова. Завершено визнання спроможними усі 45 об'єднаних територіальних громад на Хмельниччині. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцьковський. За його словами, нині Хмельниччина посідає перше місце в загальному рейтингу з впровадження реформи децентралізації в регіоні. Визнання громади спроможною є обов'язковою умовою того факту, що громада отримає право в наступному році, я підкреслю, тільки в наступному році, отримати прямі міжбюджетні відносини з державного бюджету. В цілому нас створено 45 громад, з 62 їх схвалені перспективним планом. І, наскільки мені відомо, на цей четвер перспективний план Хмельницької області буде винесений на затвердження урядового комітету, і тоді на наступний тиждень він буде вже схвалений розпорядженням уряду. Таким чином процес планування на Хмельниччині буде завершено, і перспективний план буде покривати 100% території Хмельницької області. 14 листопада у Староконстянтинові зберуться майстри народних ремесел з району. Про це нам повідомив голова громадської організації «Академія народні ремесла» Іван Федорів. За його словами, зустрічі місцевих умільців у подібному форматі проводяться уже ввосьме. Ми це започаткували для того, щоб показати, скільки в нашій області є чудових людей, які займаються тим чи іншим видом народного ремесла. Ми проводимо, як правило, в кожному районі засідання за круглим столом з майстрами народних ремесел. Провели таких засідань уже 7. Після цих засідань ми друкуємо в себе сторінку і фотографії, вироби цих людей. Наступне наше засідання відбудеться у Старокостянтинському районі. Це буде середа, 11-та година, у Центральній районній бібліотеці.
Кожний учасник, за словами Івана Федорова, привезе до бібліотеки власні вироби. На цьому засіданні запрошується кілька майстрів народних ремесел, які розповідають про себе, про свої витвори, про те, яка мотивація рухає ними у цьому напрямку. І, звичайно, ми почуємо там коментар начальника відділу культури про стан справ народних ремесел у районі. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» за мотивами Костянтина Данькевича відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, прем'єру приурочили до 80-річчя обласної філармонії. В опері задіяні усі колективи мистецького закладу – балет, хор та симфонічний оркестр. Запрошені солісти з інших міст. Постановка буде зміксована, це буде і з сучасними елементами і, звичайно, не відходячи від історичної постаті та історичного фону, який не представлений в даній опері, ми будемо намагатися якось синтезувати. Ми не маємо за ціль акцентувати саме постать Богдана Хмельницького, таку як історичну постать, а все-таки розкриваємо його людське нутро, це його кохання, звичайно, яке пересікається із його могутністю і величчю. Саме Данькевича, бо це знакова така опера, відома, але мало виконувана. Вона була поставлена давним-давно, вже в 50-х роках попереднього століття. І буквально ще, може, двічі після цього були постановки, і так неоправдано забулися. Партитуру з різних театрів знаходили, нотки для оркестру, це були в Києві, театри національного Києва. І театри Львівського оперного, театру опери та балету. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться 16 листопада о 18:30. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 17 годині. Побачимось.